Вітаю вас, друзі! Учора у Москві ввечері трапилася прекрасна, я б навіть сказав, вибухова подія. Срочные сообщения сейчас приходят из центра Москвы. Взрыв прогремел в ресторане, который расположен в Сталинской высотке на Кудринской площади. Хоча, даруйте, напевно, все ж таки неправильно казати, що там був вибух, тому що стався усього лише хлопок. Там кровь была, по телефону разговаривали. Очень сильная суета. Потом выходим, прям хлопок очень сильный был. Проте, дорогі друзі, ви не переживайте. Усього лише подохло 3 росіян і близько 15 були поранені, але із рестораном, де цей хлопок стався, дякувати Богові, усе гаразд. Мой любимый ресторан. Ну как так? За попередніми даними, учора у ресторан прийшла невідома жінка із саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував. Ця жінка загинула. Загинуло іще 2 росіян. Про поранених ви вже чули. І там, наче як у той самий момент, святкував свій день народження один російський генерал на ім'я Олександр. Я одразу маю перепросити за такий сильний блюр відео, але просто не хочу рекламувати педофілів. Идет подготовка полным ходом. Александру сегодня 55. Знала бы я об этом раньше, мы бы надели немножечко другой костюм, но что ж. І серед російських генералів, які могли святкувати своє 55-річчя, і яких звати Олександр, є тільки один – це Олександр Чайко. Причому це не абиякий Олександр, а російський генерал-полковник Олександр Юрійович Чайко, герой так званої Російської Федерації і з травня 2026 року головнокомандувач повітряно-космічних сил Російської Федерації. Тобто це дуже жирна ціль, жирна в усіх сенсах. Саме оця мерзота відповідає за дуже багато повітряних ударів проти нашої країни. Ця мерзота – це терорист, і вона має бути ліквідована. Станом на зараз ми не знаємо про долю цього російського генерала, але сподіваємося, що він, якщо навіть не відправиться до Кобзона, то принаймні буде страждати залишки свого нікчемного життя. На цьому хороші новини із так званої Росії не закінчуються, але зараз я маю зробити дуже важливе оголошення. Ми сьогодні за донат від 300 гривень розігруємо оцього прекрасного ножа, який нам надала компанія «Ствол» для розіграшу. І він може стати вашим, якщо ви закинете 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Переможця ми визначимо вже завтра вранці о 10-й годині. І щоб не пропустити результати розіграшу, підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на який є також в описі до цього відео. Сьогодні Сили безпеки та оборони України здійснили нову масовану повітряну атаку проти так званої Росії. Летіло до Уфи у Башкортостані. Знову, як і учора, там загорівся НПЗ. Ужас. Мартин, сюда иди. Я маю нагадати, що в Уфі є одразу 3 НПЗ, там є що бомбити, тому дрони туди будуть літати іще часто. Потужність НПЗ, який було уражено сьогодні, становить близько 7 мільйонів тонн нафти на рік. Це середній за розмірами нафтопереробний завод. Приблизно такий самий за обсягами нафтопереробки і ще Саратовський нафтопереробний завод, який вже бомбили неодноразово Сили безпеки і оборони України, і сьогодні вдарили по ньому іще. На місці виникла величезна пожежа, напевно найбільша, за весь час, поки українські безпілотники атакують Саратовський нафтопереробний завод. Очень ярко горит, очень. Так даже, вышки не горели, просто прям мясо. Попали опять, что могу сказать, попали. Прикольна тема. Я можу тільки погодитися. Саратовський НПЗ має проєктну потужність також 7 мільйонів тонн нафти на рік, але не тільки туди летіли сьогодні українські дрони, бо куди ж без стабільності, без ударів по Wildberries. И вновь утро недоброе, это 13-й склад маркетплейса Wildberries. Там ужас, что у нас тут беспилотники нас атаковали и взорвали что-то где-то там какой-то склад или Валберес. Оця прекрасна подія сталася у населеному пункті Новосімейкіно Самарської області так званої Росії. Тут є один дуже важливий нюанс. Якщо подивитися на склад Wildberries із космосу, зокрема на знімках Google, ви можете побачити, що там поруч є великий триколор. Так, росіяни неподалік від складу намалювали свій прапор і поруч поставили літери Z та V на підтримку агресії проти України.
України. Тому я абсолютно не здивований, що українські безпілотники розбомбили склад, який знаходиться поруч, тому що вони летіли на оці символи, вони їх вабили, знаєте. От, реакція росіян, до речі, була доволі різною. Одні сильно підтримали цю атаку, їм сподобалося. Не, ну прикурщик, красавчики просто. Прямо отработали, охуели. Что центр города, ну как бы видно, я того все. Украинцы, вы красавцы, мадяр. Лучше просто. А це означає, що треба бомбити так звану Росію іще більше. Бачите, росіяни підтримують цю ідею. Інші росіяни, як тільки прилітають безпілотники, просять припинити війну проти України, а тому тим паче росіян треба бомбити іще більше. Господи, когда это уже все закончится? Меня просто трясет с утра от этих звуков. Это просто страшно. Я не розумію насправді, що їй так не подобається і чому їй страшно, адже це Росія, Путін, побєда. Россия, Путин, победа. Коллеги, Россия, Путин, победа. Россия, Путин, победа. Ось отака побєда чомусь не дуже подобається власниці компанії Wildberries, яка напередодні вперше вийшла із комунікацією, відколи українські дрони почали атакувати логістичні хаби оцієї компанії. Уже почти 2 недели склады нашей компании подвергаются террористическим атакам. Почему именно наши склады? Я маю пояснити. По-перше, Україна відповідає на російську агресію і тому має право завдавати ударів по території так званої Росії, в тому числі по складах компанії Wildberries, оскільки, по-друге, ці склади використовуються для зберігання та продажу і переміщення товарів військового або подвійного призначення. І сама власниця компанії, власне, це визнає. Совершая удары по нам, террористы прикрывают истинные причины и обвиняют нас в том, что мы якобы продаем товары военного назначения. Но вы можете открыть любой мировой маркетплейс, Amazon или Alibaba, и посмотреть, есть ли у нас то, чего нет у них. І можна було би сприйняти це справді за виправдання, за адекватне пояснення, тільки от є нюанс. Там, де розташовані Amazon і Alibaba, там країни не здійснюють агресії проти інших держав. Ну, принаймні, станом на сьогодні. Російська Федерація займається війною проти України вже ось 12 років, із яких понад 4 триває повномасштабне вторгнення. Тому, якщо коротко, вона так нічого й не зрозуміла. Вона не закликала Владіміра Путіна припинити війну. А ще, до речі, на Wildberries розташовані бази північно-корейських найманців. Трудовая миграция складов Wildberries. Это у нас трудовые мигранты из Северной Кореи. Ну а поки власниця компанії Wildberries бідкається, але не просить Владіміра Путіна припинити війну, власне, через яку і горять її склади, інші росіяни просять припинити так зване СВО. Щось їм не подобається, як воно йде за планом. Знаю, но я больше, конечно, за мир. Мне кажется, нужно как-то это все побыстрее прекращать. Имеете в виду военные действия? Да, военные действия, как бы договариваться, потому что, ну, это уже как бы переходит все границы. Ні, границі перейшла російська армія. Вона буквально перетнула кордони України. А от зараз Україна просто відповідає. Причому іще навіть не пропорційно тому, як росіяни здійснюють свої атаки проти нашої держави. Українські повітряні удари будуть лише нарощуватися. І антипутінські настрої всередині так званої Росії також. Та й поза її межами. Это же насколько надо довести страну свою, чтобы я, россиянин, который находится за пределами Российской Федерации, смотря рилсы, где прилетают в жилые дома дроны, радовался за это. Россияне уже хотят, чтобы Россия распалась. Надо розвалити Росію. І знову ж таки, тут доволі складно не погодитися. Ми з вами вже починаємо звикати до того, що росіяни записують відеозвернення, у яких вони виступають проти Владіміра Путіна, проти російської влади загалом, за припинення війни проти України. Але навіть у етері у Соловйова
Інший пропагандист сказав, що його постійно запитують, і це найпопулярніше питання – коли ж усе закінчиться? Есть, Владимир Рудольевич, вы знаете, самый распространенный вопрос, который мне задают, это всегда, а когда это закончится? То есть у бизнесменов, у простых, условно говоря, тружеников, как условно говоря, в тех местах, где мы пересекаемся, основной вопрос, когда это закончится? І нам із вами, звісно, приємно бачити, як росіяни плачуть і скиглять, як вони просять припинити війну проти України, але давайте теж будемо реалістами. Владимир Путін і його оточення не збираються припиняти війну проти України. Росіяни усе одно, принаймні вагома їхня частина, налаштовані й далі воювати проти нас. А це означає, що скоро нічого, на жаль, не закінчиться. Ну вот, честно говоря, мне хочется, наверное, на более широкую аудиторию ответить. Это надолго. То, что бьют сейчас по нашей инфраструктуре, это показатель того, что к нам с вами, простым людям, не находящимся на фронте, прийшла війна. І це означає, що і наша країна має бути готова до затяжної, до тривалої війни, яка вже і так триває 12 років, і більше ніж 4 роки – це повномасштабне вторгнення. Нам потрібні сильні менеджери на державних посадах, і найголовніше, нам потрібна єдність і комунікація, діалог між владою та суспільством. Але позавчора були величезні протести, велика хода у Києві. Люди виходили і у інших містах. Учора, навіть попри те, що не було ніяких анонсів і ніхто нікого не закликав виходити, усе одно люди збиралися у Києві, у Одесі, у Дніпрі, у Харкові та у інших містах нашої країни. Але усе одно немає ніякої реакції на ці протести. Нуль. Жодного коментаря ми так і не почули від президента України Володимира Зеленського. І це дуже сумно, тому що це не допомагає нашій країні далі виборювати своє існування, свою незалежність. Це не додає нам усім єдності. Я дуже сподіваюся, що це зміниться, бо інакше я навіть не хочу казати, що може статися із нашою країною. Дякую всім, хто демонструє свою громадянську позицію і не мовчить. І дякую всім, хто допомагає нашому війську, яке за минулу добу отримало іще 129 нових FPV. Сюрприз. Зенітна батарея військової частини А-7034 і не тільки. Дякуємо фонду Сергію Стерненка і Сергію Стерненко особисто за такі сюрпризи для нас. А ми зробимо сюрпризи для наших ворогів. Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади «Сапсани». Висловлюємо подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам 100 дронів в рамках програми «Секретний Русаліс», а також 2 носії ретрансляторів та ретранслятори, щоб керувати цими дронами. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні! Героям слава! Батальйон безпілотних систем «Атос» 78-ї окремої десантно-штурмової бригади висловлює величезну подяку спільноті Стерненка за надані ось такі класні пташки, що допоможуть нам ефективніше нищити нашого ворога. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Будьте відповідальними громадянами своєї країни. Пам'ятайте, що ви і є Україна. Україна належить нам усім. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.